Зараз я можу сказати чітко, після своїх зустрічей в Вашингтоні і в Отаві, що ситуація краща, ніж ми очікували. Всі усвідомлюють безпосередні загрози, які Росія несе Україні, країнам-членам НАТО і Великій Сімці. І це було підтверджено під час нещодавної зустрічі як країн-членів НАТО, так і Великої Сімки. Немає вже на порядку денного питання зняття санкцій. Зараз на порядку денного заставити Росію відновити територіальну цілісність української держави.